Тим часом на Волині оголошено надзвичайний стан через масові пожежі на торфовищах. Найскладніше становище на Камінь-Каширському районі. Горить понад 100 гектарів. Рятувальники оголосили найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Заборонили волинянам ходити до лісу. Саме необережне поводження з вогнем, такий спекотний період і навмисне випалювання стерні – основна причина загорянь. Наразі у волинських лісах зафіксовано 7 осередків вогню. Лише 2 з них вдалося ліквідувати.